замедлено. Чего? Сьогодні, 1 листопада, «Укрпошта» вводить в обіг поштову марку, присвячену нашим залізнодорожникам. Марка називається «Залізні люди». Це марка з реальними подіями. На ній зображено поїзд «Херсон-Львів», який на початку повномасштабного вторгнення був обстріляний і загорілось декілька вагонів. Далі, завдяки героїчній роботі наших залізнодорожників, вони згрупувалися, вивезли людей, і поїзд вийшов всього-навсього на 15 хвилин пізніше і прибув у місто Львів згідно графіку. Тираж марки – 150 тисяч примірників. До марки також випущено конверт «Перший день» і листівка. Коштувати це буде 135 гривень, і автор поштового блоку Віктор Грудаков.